Ми у Львові чому тут повинні платити таку ціну? Чому газ нас всіх зрівняв? Хто за кого голосував, зараз ми всі однаково платимо. Ні, ну бо це є, ми далі вертаємося в коло власної громадянської відповідальності. Я завжди кажу, кожна помилка повинна мати певну сплату. Я хочу, щоб кожна людина, яка привела до влади таких, як Євгеній Брагар, таких, як Володимир Зеленський, таких, як всі ті ненормальні слуги, я хочу, щоб вони страждали. Тому що якщо їм легко минеться їхня помилка, вони жодного висновку не зроблять. І тому через це коло пекла, коли ти на 2000 гривень маєш жити далі, розуміючи, що тебе 7 гривень лишається на життя від комунальних послуг з доставкою газу, будь ласка, живіть і робіть висновки. І це мені дається краща терапія, ніж всіх заспокоювати, казати, які всі погані, а народ бідний, нещасний. Цей народ є нікудишній, тому що він не вміє робити висновки своїх політичних помилок. О, зараз їх махнуть добре собаками, псами, котами, іншими такими абсолютно епатажними висловлюваннями. Я хочу, щоб нарешті до нього це доходило. Тому я бажаю всім людям, які голосували за оце все, жити на 7 гривень. Що хотіли, то мають. Або робіть висновки, якщо є мозги. Ну, інакше я не буду нікого заспокоювати, я не буду гладити по голівці ту пані, яка боїться свого шаріка продати. Тому що її село привело до влади того, хто їй сказав продати свого шаріка. Все зійшлося, ви отримали своє щастя.